Від бойових дій потерпають не лише люди, але й тварини. І далі саме про них. Сьогодні у нас в гості студії Анастасія Тиха, зооволонтер. Вона засновниця притулку для тварин з фізичними і психічними особливостями. Трохи далі поговоримо, але я, перш ніж перейти до розмови, спочатку хочу звернутися до вас, шановні глядачі. Ви можете зробити цей світ кращим. Взяти з притулку особливого друга або допомогти донатам. QR-код ви зараз бачите, наскільки я розумію, на екрані. Так, ось він з'явився. Ви також, якщо вирішите взяти у родину собі нового друга, телефонуйте волонтерам за номером телефона, який ми будемо час від часу теж показувати протягом цієї розмови. Ну і, власне, переходимо до самої розмови. Пані Анастасія, я вас дуже радий вітати в нашому ефірі. Я теж дуже рада. Ну і насамперед познайомте нас із цією гостею, яка прийшла з вами, як її звати, хто вона, яка її історія. Так, це в нас собака Мошка, її військові евакуювали з Харківщини. Там її, на жаль, збила автівка, її знайшли вже на вулиці лежачою. В неї був зламаний таз, але наші лікарі її прооперували, і вона повністю здорова зараз. Їй близько 7-8 років, вона золота дитина, взагалі дуже слухняна, дуже спокійна, ну просто бубочка. Я так розумію, їй теж потрібна гарна родина, так? Ми, люди можуть теж взяти її до себе, зателефонувавши за номером телефону, так, який так, зараз на екрані. Якщо можна, покажіть її ближче, можливо, на стіл поставте, щоб, да, щоб люди бачили, яка красуня до нас прийшла. Мошка. Ой, вона боїться, мабуть. Добре, беріть на руки, не треба. Давайте так от. У вас у притулку, на сайті притулку сказано, що у вас там близько 170 десь тварин. Вже трішки застаріла інфа, їх вже скільки було більше 200 зараз. Ага, і це за останній час, да, буквально? Так, це за останні півроку. Такий розкажіть, як вони потрапляють до вас, ці тварини? От ви сказали, що мошку приніс військовий. Це розповсюджена ситуація, коли саме військові? Ну так, це достатньо часта ситуація. Взагалі ми співпрацюємо або з волонтерами на фронті, або з військовими, які звертаються за допомогою, просять евакуювати тваринку, або самі вивозять, і ми вже на місці розбираємося, що з нею робити. Також нам, в принципі, привозять тварин з усієї України, з Западу. Дуже часто привозять теж. І ну, вони усі травмовані їдуть. Можете розказати ще, можливо, якусь історію? Бо я, наприклад, у вас в соцмережах бачив історію про пса, про Алабая, здається, Ангел, так його звати, з Торецька. Розкажіть, будь ласка, цю історію, щоб наші глядачі теж її почули. І, власне, розкажіть, що з ним зараз, в якому він стані? Ну, в принципі, як це взагалі проїсходить? Даються заявки на тварин, і ти обираєш, чи можеш допомогти собаці. Коли мені виклали цю заявку, надіслали, я побачила дуже худого, виснаженого Алабая. Звісно, я погодилась його взяти, хоча мене попереджали, що він дуже і дуже агресивний. Тобто люди, які, з якими він жив, вони над ним знущалися трошки. І коли його нам евакуювали, він важив всього 26 кілограмів. Тобто для Алабая, який має важити близько 70-80 кілограмів, це була вага просто його кісток. На жаль, він був закритий на подвір'ї, без їжі, без нічого, і він від голоду ще відгриз собі лапу. Так, це дуже складна історія для мене, і ну, це золота собака. Його прооперували, все зробили, ми його відгодували, він в нас вже більше півроку знаходиться. Ми знайшли з ним контакт спілкування, він не агресує ні на мене, ні на працівників притулку, але все одно є такі тригери, тобто він чоловіків до жуті боїться. Угу. Цього Алабая Ангела, його теж можна забрати з притулку, так, якщо є бажання у людей, чи він ще не готовий до цього? Знаєте, не те, що він не готовий, я не готова брати відповідальність за те, що людину може собака травмувати. Я розумію, як з ним ну, можу сама поводитися, як обережно обходити його тригери, але, на жаль, віддати в родину я його не можу.
Окрім собаки з зон бойових дій, я так розумію, що у вас є собаки, які з багатьох інших причин потрапляють саме до вас у притулок. Які це причини? І, ну, теж, якщо можна, пару історій розкажіть. Ну, які причини, як взагалі до нас потрапляють тварини? Або це важкохворі тварини, які, ну, хворіють по певним причинам, або травмовані. Травмовані тварини до нас їдуть з усієї України, і зачастіше це або знущання людини, або, ну, якісь такі травми, там потяг переїхав, машина збила. На жаль, це дуже часта практика, особливо якщо собаку збиває автівка. Угу. Чи є якась така історія, яка вам запам'яталася от саме з таких? Так, у мене є собака, його звати Дік, він до нас приїхав з Авдіївки. Його евакуювали теж військові спочатку до більш безпечного міста в Донецькій області, а потім його евакуювали волонтери. Його там збила автівка, в нього був переламаний хребет і одна лапа задня. Він був інвалідом, і, ну, тобто він повзав, він на задні лапи не ставав. Його прооперували, поставили титанову конструкцію в спину, зібрали лапу, і через 2 місяці фізіотерапії він пішов, і зараз він абсолютно здорова собака. У вас собаки не лише з фізичними, але й з психічними особливостями. Розкажіть, що це за особливості? От ми вже почули про агресію, наприклад, у прикладі з Алабаєм. Ну, що іще буває? В принципі, в основному це закладається агресія, або якщо тваринка дика, тобто вона не соціальна, не привчена жити з людиною. Якщо вона боїться, ну, вулиці, міста, то наші працівники і я, ми намагаємося соціалізувати тварину. Або якщо вона агресивна, то виявити тригери, бо агресія завжди тригерна. І працювати з цим, щоб собака вийшла на якийсь більш якісний рівень життя. А як відбувається цей процес, як ви кажете, це є якісь психологи для тварин, чи розкажіть, будь ласка, більше про це? Ну, взагалі так, є кінологи, але ми намагаємося, ну, в нас вже багато досвіду, ми намагаємося робити це самі. Якщо брати тригерну агресію, то ти просто, ну, тваринка з тобою живе, і ти спостерігаєш за нею, що саме провокує тварину на агресію, починаєш розбиратися, чому саме, тому, ну, якщо там тварина, наприклад, швабри боїться. Скоріше за все, її били палкою. І, тобто, ти просто її потихесеньку привчаєш до того, що, ну, швабра – це безпечно, це не, ну, її не будуть бити цією шваброю. Ну, це дуже велика робота, особливо психічні порушення, психічні проблеми, тригерна агресія – це дуже і дуже довга робота. Тобто, це може бути роками. Угу. Але після того, як попрацюють з собакою, вона може потрапити в якусь сім'ю, знайти новий дім, ну, і не мати проблем більше з цим? Чи лікується це повністю, так би мовити? Це лікується повністю, але завжди буде ризик, що десь щось тригерить тварину. Якщо ми такій тварині шукаємо дім, то ми завжди проговорюємо з господарями ці проблеми, і вони завжди можуть звернутися за консультацією, за допомогою, або якщо сталася якась неприємна ситуація, то повернути тварину, якщо вони не впорались з нею. А тобто такі випадки теж бувають, так, коли люди повертають вам назад тварин? Чи багато таких випадків? На ділі, ну, напевно, не так дуже і багато, бо ми зазвичай так трішки страшимо людей, що буде халепа, буде капець, ви готові, ви точно готові, а потім мені дзвонять, кажуть, то вона ж нормальна собака. Я кажу, ну, от і добре. А буває навпаки, тобто в притулку собака нормально себе поводить, приїжджає в родину і там проявляється агресія. Тоді ми консультуємо людей або направляємо до зоопсихологів і, ну, сподіваємося, що вони все ж таки співпрацюються між собою. Угу. Я думаю, час нагадати нашим глядачам про нашу мошку. Це собачка, яка дуже потребує тепла і нової домівки. І закликаємо вас забрати її до себе, стати, можливо, її новими господарями. Номер телефону зараз у нас на екрані. Будь ласка, телефонуйте. Це може бути ваш новий прекрасний друг. Все, що ви розказуєте зараз, ну, це такі історії, чесно, у мене трохи кров холоне в жилах іноді. Я почитав трохи ваш інстаграм. Як ви самі з цим справляєтеся? Ви теж ходите до якихось фахівців? Так, я ходжу до психолога. Ну, це дуже важко морально виносити це, особливо, коли ти це бачиш кожен день.
бо тварини до нас їдуть майже кожен день, особливо коли вони не виживають, і ти розумієш, що це байдужість людей їх вбила. Ну, це дуже важко, наприклад, коли я тільки-тільки починала, ну, тобто реально я морально вигорала дуже-дуже сильно. Зараз я, ну, психіка звикає, і ти більш так відносишся до цього не так серйозно, ну, тобто ти розумієш, що тут халепа, але ти можеш це виправити. І ти це робиш. А як взагалі сама ідея от саме такого притулку виникла у вас? Коли це сталося? Що до цього спонукало? Ну, взагалі, зробити притулок – це мрія дитинства. Я завжди усе своє життя жила з собаками, і я хотіла допомагати саме покинутим тваринам. Якось, як я прийшла саме до травмованих тварин, я, чесно кажучи, не знаю. У мене, я хотіла бути ветеринаром, але зараз в мене з цим не склалося, бо в мене просто немає часу на це. І до мене приїхала перша тваринка, яка була травмована і не ходила. І я зрозуміла, що мені, по-перше, подобається цим займатися, мені подобається лікувати, займатися фізіотерапією з нею, мені подобається, що я от так допомагаю тварині. І коли почалася повномасштабна війна, я зрозуміла, що, ну, чому ні? Треба робити, бо притулків для таких травмованих тварин дуже і дуже мало. Угу. Ще раз нагадую, що мошку можна забрати до себе, зателефонувавши за номером телефону. Ви стали відомі завдяки одній фотографії буквально на весь світ. Одномоментно, я так розумію. Так. Розкажіть, будь ласка, більше про цю історію, про цю фотографію, про те, чи вплинула вона на ваше життя, як вона вплинула. І взагалі, це ж були перші дні повномасштабного вторгнення. Розкажіть більше про ті часи, як рятували тварин, чи всіх вдалося врятувати? Ну, повномасштабна війна мене застигла, ну, прямо в Ірпіні в нас було 20 собак, ми з моїм колишнім чоловіком утримували їх. І коли вже почалось, ну, дуже гарячі бої, ми зрозуміли, що треба евакуюватися. Але тварин ми покинути не могли, я взагалі не розглядала цей варіант. Тому ми просто зібрали речі, зібрали собак і пішли пішки до мосту, бо машини там вже не їздили. Ну і на мосту якраз була купа журналістів, які зробили це фото. Я дуже вдячна за цю фотографію, тому що вона саме мене і спонукала зробити цей притулок. От, тому що ці собаки, які були на фотографіях, вони поїхали в родини, і мені не вистачало їх дуже. Тобто їх усіх забрали? Так. Ну, завдяки фотографії, це такий шанс на щасливе життя для них був. І, ну, в мене забрали всіх собак, і я така, ну, треба нових, значить. І потрохи, із-за того, що з'явилася ця фотографія, до нас почали звозити дуже багато тварин. І ось так якось створився притулок. Скажіть, а зараз, от, ну, якщо тоді був такий сплеск, да, цікавості до вас, до цих тваринок, зараз чи зберігається ця підвищена увага, коли вже немає такої неприкута увага до тієї фотографії, приміром? Ну, я вважаю особисто, що я після тої фотографії зробила набагато більше, ніж просто евакуювала своїх тварин, яких я любила. Тому зараз, напевно, навіть більше підтримки йде, ніж тоді. Тому що люди бачать, що ми робимо, і підтримують це. А скажіть, а наскільки охоче взагалі люди забирають от саме особливих тварин, да, от з вашого притулку? Вони розказують про те, якось аргументують, чому вони захотіли взяти саме таку тварину? Ну, саме коли це травмована фізична тварина, то їх беруть в родини дуже рідко. Але такі випадки були, і я дуже рада, я називаю це дивами своїми маленькими, коли вони їдуть в родину. Ну, наприклад, у мене була собака Пражик, в нього була зламана щелепа, вона просто, ну, відпала із-за того, що йому не надавали допомогу. І ми його дуже довго лікували, оперували. І я виставила відео в TikTok і набрала дуже багато переглядів. І мені написала родина, що вони просто, ну, вони закохалися в нього, вони готові до усіх проблем, до усіх труднощів, вони хочуть її забрати. І Пражик вже живе в родині більше року, і це найщасливіша собака. Я ще раз нагадую глядачам, що ми сьогодні намагаємося знайти нову сім'ю для цього песика, її звати Мошка. От вона пережила важкі часи, але зараз у неї все добре. Якщо хочете отримати такого друга, телефонуйте за номером телефону, зараз на екрані він вказаний.
Ви багато розказуєте про ситуації, коли доводиться буквально рятувати цих тварин. Але як це відбувається? У вас є лікарі свої, чи ви кудись звертаєтесь, чи у вас є партнери якісь, які це роблять у ветклініці? Ну, як цей процес відбувається? Ну, взагалі, лікування? Ми співпрацюємо з декількома клініками, там найкращі ортопеди, ну, найкращі лікарі, яких я змогла знайти для от таких складних тварин. Звісно, ми за лікування платимо гроші, іноді нам допомагають з цим фондом, але в основному це донати людей, які бачать в соцмережах цих тварин, довіряють мені і розуміють, що ми разом рятуємо тварину. А, тобто ви оплачуєте ці послуги з коштів, ну, з донатів? Так, так, так. Немає таких ветеринарів, які погоджуються, наприклад, просто так надати цю допомогу в якості благодійності? На жаль, ні. Я розумію. Якось з міжнародними організаціями співпрацюєте? Ну, в цьому плані є допомога із-за кордону? З міжнародними організаціями ми співпрацюємо в плані того, що вони для нас закупляють вольєри, закупляють медичні бокси карантинні. Ну, дуже великі, які затратні покупки, вони намагаються нам допомогти. Угу. Зараз ну, багато волонтерів, які допомагають армії, наприклад, скаржаться, що зменшуються розміри зборів, так що люди починають менше донатити. Як у вас ситуація з тим? Чи яка динаміка у вас зборів зараз, менше чи більше? Ну, воно завжди хвилями йде. Буває таке, що місяць ну зовсім халепа, а буває, що нормально. Ну, все ж таки, я ще працюю. Колишній чоловік, який співзасновник притулку, теж працює. Ми намагаємося це утримувати ще й за свої кошти. Тому що маємо фінансову подушку. Якщо не буде підтримки, то ми зможемо хоча б забезпечити кормом. Ну, в принципі, ми це і так робимо. Я дуже рідко збираю на корм. Але все одно ми підстраховуємося. А як думаєте, від чого залежать ці хвилі? Чому один час донатять інтенсивно, а потім спадає? Ну, в людей теж є своє життя, вони хочуть відпочити, діти йдуть в школу або там відпуска. Я це прекрасно розумію, люди хочуть жити. І тому я спокійно ну, сприймаю це, ну, ці такі затища. Ну, не допомагаєте, ну, значить, не на часі зараз. Я нагадую глядачам, що допомагати нашим меншим братам завжди на часі. QR-код ви бачите на екрані. Ви можете завжди задонатити і, зокрема, допомогти оцій конкретній собачці, яку звати Мошка, забрати її до себе. Для цього ви можете зателефонувати за номером телефону, який ми вам періодично показуємо на екрані. Можна почути зараз часто, що ну, навіщо ви донатите на тварин, якщо не вистачає грошей там на дрони, на допомогу людям. Я бачив, що у вас теж в соцмережах були такі випадки. Що ви відповіли таким людям? Чому донатити на тварин під час війни актуально? Ну, тому що вони не можуть зарадити, ну, зарадити собі, допомогти самі. Це люди допомагають. І я вважаю, що це вибір кожного, кому допомагати. Хтось хоче допомагати військовому, ви допомагайте військовому. Хтось хоче допомогти тваринам, допомагайте тваринам. Я нікого не змушую це робити, тому... Мене завжди більше, знаєте, так, ну, смущає те, що коли там, навіщо допомагати цій одній тварині, коли можна допомогти 10 за ті ж кошти. І я, ну, на це я завжди кажу, що кожне життя варте боротьби, і вони теж хочуть жити. Вони не винні за те, що над ними познущалися. Абсолютно з вами згоден. Кожне життя варте боротьби. Я вам дуже дякую, що ви прийшли до нас у студії. Я дуже дякую і вашій супутниці. Я нагадую ще раз, що ви можете допомогти цій собачці, і вона може стати членом вашої родини. Телефонуйте за телефоном, донатьте за QR-кодом, який ми вам показуємо на екрані. Дай Бог, що у вас після цього ефіру, щоб знову була хвиля донатів. Дякую. І щоб Мошка знайшла собі нову гарну сім'ю. Дякую дуже. Дякую, що прийшли. І я нагадаю, у нас у студії була Анастасія Тиха, зооволонтер, засновниця притулку для тварин з фізичними та психічними особливостями.